Праця з дітьми була задумом блаженної Марії Йосифати Гордашевської, а до реалізації відкриття дитячого будинку був причетний пан Ендрю Джон Маквей, який неодноразово приїжджав з Великобританії волонтером на Закарпаття. Саме він придбав житло, яке стало дитячим будинком сімейного типу «Дитятко Ісус» імені блаженного Омеляна Ковча. Це така історія, дійсно, я би казала, як Боже провидіння. Бо наші сестри хотіли колись у Сербії відкривати. Ну, оскільки в нас багато українок, ми там не мали, були важкості з відкриттям. Потім сестри подумали на Закарпатті. Також була в той час одна людина, який пан Ендрю Джон Маквей. Він є уродженець Великобританії. Він тут приїздив на Закарпаття волонтером в ті часи, коли була ще повінь. Ну і він трошки цей край вже пізнавав. І потім бачу, як тут люди нараз важко живуть, особливо діти, як потерпають від цих умов. І йому прийшов такий задум, щоб створити такий будинок. Дитячий будинок сімейного типу – це сім'я, яка взяла на виховання та спільне проживання не менш як 5 дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського опікування. Сестра Тарсикія відбуває свою місію матері-вихователі вже 5 років. Праця з дітьми є невід'ємною частиною життя сестер-служебниць непорочної Діви Марії. 4,5 роки тому прийшло троє перших діток, і півроку після того прийшли ще 4 діток. Старша є дівчинка 13 років, після неї йде дівчинка Георгіна 10 років буде скоро. Потім йде хлопчик Василь, недавно мав 9 років, хлопчик Отто 8 років, також його братик Патрік буде мати тепер 7, дівчинка Іванка, вона є сестричка від Васі, то їй буде, їй було 8 років, і дівчинка Евеліна, найменше, то буде 6 років. Сестра Тарсикія – офіційний працівник дитячого будинку, а сестра Бернадета – волонтерка. Держава виділяє кошти щомісячно на кожну дитину. І на маму-вихователя також виділяється з тої суми на дітей, виділяються якісь проценти на батьків-вихователів. Діти відчувають себе як в сім'ї, оточені любов'ю та вірою в Бога, мають все, чого потребує сучасна дитина. А головне – це мають маму, до якої можуть завжди звернутися.